Існує багато причин для моніторингу хімічних речовин у довкіллі. Наприклад, для відстеження розливу хімікатів, виявлення джерела забруднення або розуміння впливу хімічного забруднення на здоров'я людини чи довкілля. Моніторинг може здійснюватися з регуляторних міркувань, для проведення досліджень або для розуміння наслідків катастрофічних подій. У кожному випадку до моніторингового дослідження хімікатів можна підійти по-різному. Якщо стався витік у довкілля, може знадобитися інтенсивний моніторинг протягом короткого періоду часу під час витоку. Якщо ви проводите дослідження з регуляторною метою, вам швидше за все доведеться проводити регулярний моніторинг протягом тривалого часу, порівнюючи результати зі стандартами якості довкілля. Якщо ваша мета – знайти джерело або причину невідомого забруднення, вам потрібно провести моніторинг кількох ділянок навколо місця, яке зазнало впливу. Тому спочатку необхідно визначити загальну мету вашого проєкту, оскільки від цього залежатиме увесь план дослідження. Перед початком моніторингового дослідження необхідно розглянути низку ключових питань, а саме, яку хімічну речовину або речовини ви шукаєте, що є джерелом забруднення, у яких матрицях – ґрунті, повітрі, воді, осадових породах чи біоті треба проводити моніторинг, які рецептори, наприклад, люди, водні організми, джерела питної води можуть зазнати впливу забруднення. Які концентрації вимірювалися раніше? Коли та де треба проводити моніторинг? Як можна проаналізувати хімічну речовину? Готуючись до дослідження, можна скористатися кількома джерелами інформації, щоб знайти відповіді на ці запитання. Відповідні попередні дослідження, бази даних, експертні знання, наявні нормативні та міжнародні стандарти та рекомендації, аналітичні методики та інструкції для постачальників, карти місцевості, яка вас цікавить, гідрологічні, метеорологічні та геологічні дані. І врешті візьміть до уваги наявний у вас бюджет. Наступним кроком у вашому дослідженні буде розробка стратегії відбору проб. Подумайте, коли, як регулярно і де ви збираєтеся відбирати проби. Залежно від того, чи буде вплив переривчастим або безперервним, визначатиметься, чи будете ви відбирати грейферні або пасивні проби, чи відбиратимете проби безперервно. Грейферні проби відбираються в певний час і в певному місці. Пасивні проби забезпечують середню концентрацію за певний період часу. Як часто ви будете відбирати проби? Щогодини, щодня, щомісяця, щороку? Скільки триватиме ваше дослідження? Тиждень? Місяць? Рік? Скільки місць ви моніторитимете? Як ви визначатимете місця для відбору проб? Зрештою, ви повинні вибрати методи, які найбільше відповідають меті вашого дослідження. Перед початком дослідження ви повинні пройти всі перевірки з охорони здоров'я та техніки безпеки. Це включає оцінку ризиків, яка детально описує потенційні небезпеки та ризики для забезпечення безпеки всіх, хто відбиратиме проби, а також широкої громадськості та довкілля. Вам потрібно врахувати екстремальні погодні умови, небезпечні природні явища, небезпеки, створені людиною, наприклад, вибухові речовини або інженерні труби та дроти, загальні небезпеки, такі як ковзання, спотикання та падіння. Існує низка різних стратегій, які можна використати для зменшення ризику. Наприклад, використання засобів індивідуального захисту та відповідного одягу, аптечки для надання першої допомоги, засобів зв'язку та обмеження роботи поодинці. У деяких випадках вам також буде потрібно розглянути питання етики та логістики, наприклад, отримати дозвіл на доступ до місць відбору проб. Контроль якості має важливе значення для надійного дослідження. Ось кілька кроків, які ви можете зробити для його досягнення. Реплікація підвищує надійність даних, що генеруються шляхом виявлення потенційних аномалій. Польові бланки та контрольні зразки допоможуть виявити потенційне перехресне забруднення під час відбору проб. Фільтрування зразків для видалення будь-якого сміття, зібраного під час відбору проб. Часте миття рук, обладнання та контейнерів. Переконайтеся, що контейнери для проб виготовлені з відповідного матеріалу залежно від обраної вами хімічної речовини.
Наприклад, не використовуйте металеві відра під час моніторингу металів, належне транспортування проб з урахуванням будь-яких специфічних умов, яких вони можуть потребувати, наприклад, зберігання в холоді або в захищеному від світла місці, врахування можливості належного довгострокового архівування на випадок необхідності подальшого аналізу. Тепер, після розробки моніторингового дослідження, ви готові розпочати роботу.